Дитячий протитуберкульозний санаторій «Ластівка» тимчасово припиняє роботу. Спільна комісія мерії та Держслужби з надзвичайних ситуацій виявила неналежний стан пожежної безпеки і тепер на заклад очікує ремонт. У санаторії, який зачиниться з 11 листопада, перебуває 30 дітей. Дітлахи у віці від 4 до 7 років будуть переведені до відділення «Малятко» санаторію «Зелена гірка». Інших у віці від 7 до 17 років перемістять до санаторію «Степне повітря». У мерії обіцяють, що на період вимушеного простою всім співробітникам закладу будуть виплачувати заробітну плату згідно з чинним законодавством.